З приходом весни в Обухові настав час прибирати паркові зони та організовувати суботники. Цього року своєї черги за багато років дочекалися і міські ставки. Вже майже тиждень зусиллями міської влади зі ставка, що біля 17-го будинку по вулиці Миру, дістають різноманітний бруд, зрізають комиші та приводять до ладу прилеглу територію. За переродженням водойми зі сміттєзвалища в Оазу природи спостерігав і Георгій Тарасевич. Минулого року міська рада обіцяла вирішити проблему із забрудненими ставками, що розташовані неподалік будинку, що по вулиці Миру 17. Протягом років усі, кому не лінь, викидали сміття до ставка. І от нарешті його почали вичищати. Що ж планується зробити найближчим часом? Збирання сміття з поверхні водоймища, як побутового, так і природнього. Це комиші і рязка. Потім, по можливості, хлопці метрів 2-3 від берега попід берегом, від берега відійдуть і позбирають все, що накидано за багато років у водоймище. Це панки, стекло, колеса, гума різна. І також вони проведуть роботи по зрізанню чагарників, знищення дерев, які уражені омелою, які повалилися, знову ж таки, біля цього водоймища. Отже, вже за кілька днів озеро матиме досить пристойний вигляд. Але, на жаль, цього року не буде проведено капітальне очищення ставу. Для того, щоб спустити став і вичистити його повністю дно, яке, знову ж таки, я думаю, там дуже грязне, треба на один тільки проект біля 30-40 тисяч гривень. А самі роботи, щоб провести, це треба такі попередні розрахунки, приблизно 500-600 тисяч гривень. На даний момент ми не можемо такі гроші взяти і зробити такі роботи. І наостанок В'ячеслав Лінивий звернувся до всіх мешканців нашого міста з проханням. Що ви бачите, всі, хто проходить, бачите, що дійсно став якийсь, має вигляд, уже набуває якогось вигляду такого непоганого. Прохання до всіх, не смітіть, бережіть нашу природу, тому що ми тут живемо і живуть наші діти, і нам дасть Бог ще багато років милуватися цими краєвидами, які є в нашому місті. Дякую. Георгій Тарасевич, Володимир Кагарлик, студія Барда.